вітання. В ефірі програма «На часі». Вступна кампанія на завершальному етапі. У вищих навчальних закладах України завершили прийом документів. Докладніше про це далі у нашій розмові. І гості студії – відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Павло Чопик. І відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського Григорій Загричук. Вітаємо вас! Тож розкажіть, якою є цьогорічна вступна кампанія за кількістю абітурієнтів? Розпочнемо з медичного університету. Цьогорічна вступна кампанія у порівнянні з минулим роком відзначилася більшою активністю. Якщо взяти попередній рік, то за цей період часу ми набрали на більше, ніж на 1000 заяв, більше, ніж минулого року. Друга особливість цієї вступної кампанії в порівнянні з минулим роком – це зростання кількості електронних заяв. Тобто, якщо минулого року десь половина заяв було в паперовому вигляді, половина йшла електронних, то цього року третина заяв – це від абітурієнтів, які прийшли в приймальну комісію, і дві третини – в електронному вигляді. Які особливості вступної кампанії у педагогічному університеті? Оскільки терміни прийому були зміщені, то кількість заяв так само в нас більше практично десь на 600. І в основному всі абітурієнти подавали заяви це в перший тиждень, другий тиждень було їх дуже мало. І значно зросла кількість так само електронних, більше половини їх є. Тобто основні моменти – це активні абітурієнти в онлайні наразі, більш ознайомлені так з цією системою. І також, якщо врахувати той факт, що вступна кампанія розпочалася пізніше, студенти-абітурієнти активізувалися відразу після її початку, а далі активність була меншою. Саме такі основні моменти. Звичайно, так. Перший тиждень дуже високий наплив був абітурієнтів. Потім вже всі заспокоїлися. Ну і те, що почали подавати більше в електронному вигляді, я думаю, що і діти, і батьки зрозуміли, що подача заяви в електронному вигляді і в паперовому вигляді копій – це рівнозначно. Тобто зрозуміли насамперед у тому, що безпечно подавати в онлайні, цю заяву також реєструють, реєструється, і вона рівноцінна тому, що діти прийдуть і подадуть копію документів. Зрозуміло. Тоді розкажіть більше про хвилі зарахування. Відомо, що вже розпочалася друга хвиля зарахування. Які особливості в медичному університеті? Дійсно, з сьогоднішнього дня розпочалася друга хвиля зарахування. Вчора ми переглянули справи тих абітурієнтів, які не подали вчасно оригінали документів першої хвилі. І, відповідно, за результатами їхнього рейтингу, ми їх будемо рекомендувати лише вже на контрактну форму навчання. І сьогодні ми оприлюднили нові списки тих, які по результатах рейтингу піднялися на їхні місця. Сьогодні, завтра і післязавтра ми очікуємо від абітурієнтів подання оригіналів, оскільки, знову ж таки, якщо протягом цих днів вони не подадуть оригінали, вони втратять можливість навчатися за державний кошт. Відповідно, вже 8 числа ми оприлюднимо списки третьої хвилі. І це буде вже останній, який протягом 8, 9 і 10 числа до 18 години повинні визначитися і подати оригінали документів в той чи інший вуз. Які особливості у педагогічному університеті? Перша хвиля минула. Чи були моменти, які не характерні, відмінні від минулого року? Правильно говорити, що це не хвиля зарахування, в принципі, а хвиля рекомендації. Тобто до наказу, що ніхто не попав, а абітурієнти, навіть які були рекомендовані після першої хвилі, мають право забрати документи і піти в інший заклад, куди вони проходять за другою чи за третьою. Але, як сказав мій співрозмовник, вони втрачають після цього можливість навчатися за кошти державного бюджету. Ну, як показує практика, з першої хвилі не дуже активно абітурієнти несуть оригінали документів. Це більше друга, третя. Ну, крім того, зараз починає з другої, третьої забирати вже з першої і подавати в інші навчальні заклади. Зрозуміло. Хочеться почути насамперед те, що варто знати абітурієнту, щоб не втратити державну форму навчання. Що потрібно знати про хвилі зарахування? Ну, варто пам'ятати про те, що вони повинні особисто принести оригінали документів в ті дні, які визначені для них, тому що незалежно від того, чи вони з близьких районів чи областей, чи з віддалених, але вони повинні прибути. Чим вони мають цільове направлення, чи вони мають пільгову категорію, чи вони йдуть просто на загальний конкурс, вони повинні вчасно подати оригінали документів. Тому що зарахування здійснюється лише в тому випадку, якщо є
в нас, приймальній комісії, оригінали їхніх документів. Якщо, припустимо, абітурієнт вже приніс документи, це означає, що він буде навчатися? Якщо він був вже рекомендований, приніс оригінал, це означає, що він буде навчатися. Якщо ж він не попав в списки рекомендованих, то він ще свої шанси не втратив навчатися. Тобто він може навіть за результатами оцих трьох хвиль не попасти, але потім, коли буде зарахування, а кількості достатньо оригіналів немає, то він може потрапити на державну форму навчання. Якщо, припустимо, ось така ситуація в один університет, в одному університеті сказали про те, що абітурієнт буде зарахований на державну форму, в іншому ж такого не рекомендують. І якщо невчасно подати документи, це означає, що не буде зарахований абітурієнт, так? Ну, якщо дійсно, якщо він попадав, наприклад, от зараз, так, ми сьогодні висвітили список абітурієнтів, які рекомендовані до зарахування по другій хвилі. І якщо вони себе бачать в цій другій хвилі, значить вони повинні представити документи протягом цих трьох днів, тобто сьогодні, завтра, післязавтра. Незалежно від того, якщо вони попали в цій же хвилі і в інший вуз, то вже стоїть вибір перед ними, в який вуз подати оригінали документів. Але якщо вони не подадуть оригінали документів ні в один, ні в другий вуз, значить вони автоматично втратять шанс навчатися за кошти державного бюджету після того, як закінчиться друга хвиля. Коли будуть остаточні результати вступної кампанії, ще нагадайте, будь ласка. Останній термін подачі оригіналів для тих, які бажають навчатися за кошти державного бюджету, це 10 серпня до 18.00. 18.00 10 серпня закінчується прийом оригіналів документів. І, відповідно, вони потім, якщо будуть приносити документи, оригінали документів, то вони можуть бути рекомендовані вже на навчання лише за кошти фізичних і юридичних осіб. Тобто на контракт. Аналогічна ситуація, безумовно, і в інших навчальних закладах. Так, зарахування 11 серпня до 3 години дня. Відповідно до цього якраз буде вибудовуватись цей рейтинг і буде зарахування лише по оригіналах документів. І таке, щодо державних місць, останнім часом багато йдеться про те, що державну форму навчання будуть частково зменшувати, тобто буде менше державних місць. Чи стосується це медичного університету? Ну, якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то в нас і спеціальність стоматологія, і спеціальність сестринська справа бакалавр, кількість державних місць, які були виділені, залишилися на попередньому місці, відносно попереднього року, це 4 місця на спеціальність стоматології і 5 місць на спеціальність сестринська справа бакалавр. В той же час в нас зросла кількість державних місць на спеціальність лікувальна справа. Якщо попереднього року ми мали 141 місце, то цього року нам виділили 200 місць. Таким чином на спеціальність лікувальна справа, на кількість бюджетних місць зросла. Тобто зменшення не стосується медичного вузу поки так, що? Зменшення медичного вузу не стосується. Зрозуміло. А як в педагогічному? Ну, на початку, коли був розподіл державного замовлення, кількість державних місць була меншою, десь приблизно на 5% порівняно з попереднім роком. Але додаткове державне замовлення, яке давалося пізніше, нам збільшили його за окремими напрямками, то ми практично вийшли в загальному на кількість попереднього року. Але на одні напрямки підготовки дали більше, на інші трошки менше. Розуміло. І ще таке, хочемо почути, які спеціальності найбільш популярні цього року у вступній кампанії, от в педагогічному, наприклад? Традиційно це іноземні мови – англійська, німецька, туризм, географія, початкова освіта. Найбільше заяв надійшло саме на ці спеціальності? Так. А в медичному? Ну, знову ж таки, традиційно перше місце займає лікувальна справа, потім йде стоматологія, фармація. Хочеться відзначити позитивно те, що зросла кількість бажаючих навчатися за новою спеціальністю, яка відкрита серед медичних навчальних закладів – це здоров'я людини. Якщо в порівнянні останніх 2-3 років, то в нас втричі зросла кількість бажаючих, ті, які прийшли здавати творчий конкурс випробування складання спортивних нормативів. Тобто, це йде тенденція, що ця спеціальність набуває популярності і кількість бажаючих зростає. Як саме тривала вступна кампанія, як стартувала? Бачимо, що є зміни, особливості. Пропоную переглянути у сюжеті.
Цьогорічна вступна кампанія стартувала 11 липня, на 10 днів пізніше, ніж минулого року. Це пов'язано з ситуацією на сході України. Документи можна подати до 1 серпня. Для абітурієнтів з Луганської та Донецької областей вступна кампанія триватиме до 15 вересня. Вступники Тернопільщини не зволікають. Поступаю на географію. Мріяла з дитинства, щось пов'язане з географією. І так подаю в Тернопільський педагогічний. І не лише в Тернопільський педагогічний? Та, і ще в Хмельницький національний університет. Дуже довго чекати, багато людей, багато поступають, але нічого. Онлайн документи не подаєте? Він подавав. Я подавав онлайн. Ви вирішили прийти самостійно? Так. А чому? Та я не знаю, ну якось так більше впевнений, що подадуться вони, бо інтернету можуть і не пройти. У мене є надія, що я пройду на державне. Здав цього року нормально ЗНО. Є надія, що пройду на державне. Хочу поступити сюди на географічний, на туризм і на вчителя географії. Цьогоріч у вищих навчальних закладах України частково скоротили державне замовлення. Виші Тернопільщини показують кількість державних місць. А от Львівський національний університет імені Івана Франка про кількість державних місць не повідомляє. На 5% зменшили державне замовлення у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка на гуманітарні напрями. Проте абітурієнтів на ці спеціальності не поменшало. Найпопулярніший факультет і далі іноземна філологія. Кількість державних місць у медичному і технічному вишах залишилася незмінною. В нашому університеті цього року активно проходить вступна кампанія, тому що 11 липня ми розпочали прийом заяв на перший курс даної форми навчання, і вже сьогодні, за 4 дні, ми маємо біля 1500 заяв від вступників, які вступають на перший курс даної форми навчання. З цих заяв десь процентів 30, може 40 вступники подали в електронній формі. Заяву, тобто вони не приходять в університет, реєструються в себе на сайті ЄС Освіта всім і вибирають наш університет, певний напрям підготовки, ця заява приходить до нас, ми встановлюємо відповідний статус заяві допущена і вона прийнята. Вступник бачить, що ця заява буде брати участь в конкурсі на певний напрям підготовки, який він собі вибрав. У тернопільських вищих навчальних закладах є чимало абітурієнтів з Луганської та Донецької областей. Вони братимуть участь у конкурсі. Щодо пільг для вступників зі Сходу офіційних рекомендацій немає. Про пільги поки що невідомо. Подають зараз документи, от на даний час були представники з Криму. Люди хочуть поступати. Ну і а якщо зі сходу, це в основному електронні заяви шлють. Бо зараз вони дзвонили, казали, що можливості виїхати немає, і вони не знають, чи буде можливість, так вони стараються електронно подавати, а далі буде вже вирішувати. У медичному виші кількість державних місць порівняно з минулим роком залишилася незмінною. А от абітурієнтів побільшало. Вже прийняли до 3000 заяв. Прохідний бал у медичних навчальних закладах вищий, ніж в інших. З профільного предмету має бути не менше 155 балів. Напливу людей було перший день дуже багато. Ми прийняли за перший день тільки фізичних осіб більше 250 чоловік. Досить активно електронні заяви. Якщо взяти в порівнянні з минулим роком, то за вихідний період ми на понеділок на ранок мали 1000 електронних заяв. Технічні спеціальності наразі більш затребувані на ринку праці. Однак абітурієнтів тут вдвічі менше, ніж на гуманітарний фах. Ще одною особливістю цьогорічної вступної кампанії є гендерна ознака. І хочемо запитати у вас, чи не побільшало хлопців цьогоріч серед абітурієнтів, як в педагогічному університеті? У нас традиційні спеціальності для хлопців багато – це галузі фізичного виховання, спорту, здоров'я людини. Але є такі напрямки, де хлопці практично не подають, наприклад, початкову освіту. Вчителям молодших класів хлопці не хочуть ставати. Але в загальному, дійсно, хлопців більше. Тобто цього року саме помічаю таку тенденцію, що збільшилася кількість абітурієнтів, саме хлопців. Так. І це, кажуть, що пов'язано з ситуацією в країні, як в медичному університеті. Ну, також я хочу відзначити порівняно з минулим роком, оскільки я також працював відповідальним секретарем, що кількість вступників хлопців зросла. Значно зросла, якщо десь до третини від загальної кількості. Ну, ще одне можливо, що крім ситуації, яка є в Україні, в нас в навчальному закладі один із тих, який є, має свою воєнну кафедру,
тому що лише 4 медичних вузи України мають медичну кафедру, воєнну кафедру, і вони мають також можливість одержати офіцера запасу. Таким чином, це також може бути причиною того, що кількість абітурієнтів хлопців у нас зросла. А студенти з педагогічного університету мають можливість таку? На своїй військовій кафедрі немає, але наші студенти мають можливість навчатися на військовій кафедрі економічного університету, укладений договір, де вони можуть так само отримувати військову підготовку офіцерів запасу. Чи були заяви від абітурієнтів зі Сходу? Заяви були, хоча не можна сказати, що це була значна кількість. Якщо взяти регіони, ну так, були заяви з Криму, були заяви з території Луганської і Донецької області. Ну так, буквально після визволення була заява з міста Слов'янська, потім Червонопартизань, Шахтарськ, Луганськ. Тобто такі, ну, болючі точки України були заяви. А щодо участі у конкурсі, відомо, що пільг для цих студентів з цих територій немає. Ну, стосовно територій Донецької і Луганської області, поки що якихось пільг немає. Якщо, ну, інших варіантів, тобто чи вони інваліди, чи вони сироти, тобто те, що традиційно для всіх абітурієнтів. Якщо стосується абітурієнтів Криму, то є така закон, постанова, що якщо дані абітурієнти подали оригінали документів і не пройшли на державну форму навчання за загальним конкурсом, значить, відповідно, вуз, вищий навчальний заклад, звертається в відповідне міністерство для виділення додаткового місця для даної категорії абітурієнтів, які мають прописку кримську. А чи вступають до педагогічного університету абітурієнти зі Сходу та Півдня? Якщо брати Донецьку і Луганську область, це приблизно 160 заяв, і майже всі вони в електронній формі були подані. З Криму в нас було 4 абітурієнти, які дійсно бажають вчитися в нас. Якщо вони не попадуть, як сказав співрозмовник, на державну форму навчання, ми будемо просити додаткові місця для них. І ще про такий факт відомо, що зараз простіше з переходу з одного університету в інший університет. Тобто вже були випадки у Тернополі, коли студенти переходили з університетів зі Сходу до тернопільських. Переведення студентів з одного навчального закладу в інший. Ну, ця хвиля переведення була з Криму, яка закінчилась десь в кінці травня, було порядка 10 студентів. Так само окремі студенти від нас пішли в Крим, які бажають, ну, на батьківщину їхати. І, напевно, другий етап почнеться вже десь ближче до осені переведення. І вони, згідно того законодавства, всі переводилися на державну форму навчання. А чи переводилися до медичного? Звичайно. У нас так само були студенти, які переводилися з Кримського університету медичного, так само і в кінець навчального року, коли почалися воєнні дії в Луганську, тепер в Донецьку, і зараз в літній період є звернення від студентів про переведення. Звичайно, що якщо вони навчалися на державній формі навчання в тих вузах, значить ми приймаємо їх і оформляємо процедуру документів, тому що якщо ще не все повністю відрегульовано, але ми їх приймаємо на державну форму навчання і є відповідні нормативні документи, які ми будемо подавати в наше міністерство з метою того, щоб додатково виділили фінансування на таких студентів. Ці студенти зможуть отримати все необхідне, гуртожиток та все інше? Звичайно, так. Вони будуть, і ті, які вже перевелися, вони вже поселені. Гуртожитки, в нас є, крім гуртожитку, є оздоровчий комплекс «Червона калина», тобто вони, крім проживання гуртожитку, могли б пройти в перші періоди і оздоровлення, реабілітацію, тому вони були навіть поселені в оздоровчому комплексі «Червона калина». В педагогічному університеті також налична ситуація? Так, я тільки що сказав, що ті студенти, але більшість з них – це, ну, місцеві мешканці, які поступали в Крим навчатися, а тепер просто повертаються назад. Тож я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, це була програма «На часі». На все добре.